Ми вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Сьогодні ми говоримо про перший український жіночий конгрес. Вітайте в нашій студії народного депутата України, співголову міжфракційного депутатського об'єднання «Рівні можливості» Світлану Войцеховську. Пані Світлано, я вас вітаю. Добрий день, депутатка Світлана Войцеховська. Так, я вже помітив, що саме у заходах, у плані заходів, саме таке трактування, але про це я вас обов'язково запитаю. Дякую. Саме цього тижня відбуватиметься масштабний захід в українській столиці. Це перший український жіночий конгрес і депутатське об'єднання, співголовою якого ви є, і виступили, власне, ініціатором проведення цього масштабного заходу. Розкажіть нам, як виникла ідея, яка головна мета цього конгресу? Ну, ідея виникла у нас понад 2 роки. Зокрема, я і мої колежанки були присутні у Варшаві на одному із щорічних форумів жіночого конгресу «Жінок Польщі». І мене настільки вразила ця подія, надзвичайно, тому що жіноча платформа в Польщі об'єднує просто величезну кількість жінок. І вони вже існують більше 10 років. І от тобто так, захід відбувається на постійній основі? Абсолютно, на постійній основі. Це великий конгрес, це збирається понад 15 тисяч жінок, зокрема учасники і делегати цього конгресу, і представники міжнародних парламентських асамблей. Тому надзвичайно цікаво було і надихаючи те, що жінки роблять в Польщі, ми вирішили, що і ми теж можемо це зробити. І основне для нашого конгресу, щоб це була не разова подія, однозначно. Ми хочемо на цьому конгресі розповісти, що ми зробили в парламенті за 3 роки міжфракційне об'єднання «Рівні можливості», а також підняти питання, які актуальні для нашої країни на сьогоднішній день у досягненні рівних прав і можливостей, зокрема жінок. От переглядаючи порядок денний, можна побачити, що представлення дуже потужне. Тут представники уряду, прем'єр-міністр, міністр оборони і багато-багато інших високопосадовців і дуже багато запрошених гостей. Яка кількість учасників може вмістити саме от наш перший український жіночий форум? На жаль, ми недостатньо обмежені в фінансах, тому що нам допомагають в основному донори. Кількість учасників біля 400, але заявок у нас... Набагато більше, так? Набагато більше, майже 1000 заявок, тобто у нас на кожне місце на 3 людини і, на жаль, ми не зможемо задовольнити, але ми маємо надію, що на майбутнє. І це говорить про резонанс, який, скажімо, сформувався вже в суспільстві і серед експертної думки, серед громадських активістів. І безпосередньо серед дуже цікаво те, що, якщо ви бачите в програмі, і бізнес теж зацікавлений в цьому. Тому я маю надію, що це буде цікаво. Не солодко однозначно, тому що ми будемо говорити дуже гостро про ті проблеми, які на сьогоднішній день в Україні є. І думаю, що це буде цікаво. Ну, от чимало закордонних гостей. От дуже цікаво почути, от ви особисто, про що саме говоритимете, чи є Україні чим похвалитися, от, зокрема, за ті 3 роки, про які ви згадали. Ну, звичайно, звичайно, є про що, скажімо, є про що і чим гордитися, тому що міжфракційне об'єднання «Рівні можливості», як ви знаєте, в українському парламенті створено ще в 2011 році. І щорічно більше членів до нього, але саме в цьому скликанні воно надзвичайно активне. Тому що нам вдалося прийняти такі законопроекти, які, ну, про це говорили дуже давно. Як мені одна із експерток сказала, ми до цього йшли 25 років. Ми це змогли зробити за декілька років. І це важливо, тому що зібралася команда як жінок, так і чоловіків у парламенті, які попри політичні свої погляди можуть вирішувати проблеми з безпосередньо прав людини. Тому що гендерна рівність – це теж права людини. Наприклад, один із законопроєктів надзвичайно важливих – це прийнята гендерна квота у виборчому законодавстві при виборі до місцевих рад. 30%, 30%. Так? 30%. Да. Зокрема, у першому читанні проголосований виборчий кодекс, в якому теж передбачено
не тільки 40% квота для жінок до вищого органу законодавчого, а й дається право Центральній виборчій комісії відмовляти політичним партіям, якщо вони цю квоту не будуть витримувати, чого немає у законодавстві про місцеві. Надзвичайно багато прийнято законопроєктів, які по домашньому насиллю, і ми підходимо до ратифікації Стамбульської конвенції. Так, є великий спротив, але я думаю, що це шлях все-таки незворотній для нашого суспільства. Прийнятий закон про освіту, в якому передбачена одна з важливих компетентностей для учнів – це усвідомлення гендерної рівності, рівних прав, можливості. Це серед 9 компетентностей, з якими учні мають вийти із середньої школи. І я можу це перераховувати ще до безкінечності. Багато прийнято законопроєктів присвячено по резолюції 1325. Я думаю, мої колежанки про це говорили вже на попередній. А якщо говорити про український парламент, чи можна сказати, що за останні роки спостерігається стабільна позитивна тенденція? Ну, ми знаємо, що в цьому парламенті найбільша кількість жінок у порівнянні з іншими парламентами. Ми бачимо, що на найвищих посадах, зокрема посади віце-спікерів, займають жінки. Ну, можна говорити про кабінет міністрів, там також багато жінок на посадах. Багато – це три. Багато – це три. Але тим не менш, ну, так? Ну, але тим не менш, так. Але це на сьогоднішній день це 12% в українському парламенті. Тобто не така велика цифра, Невелика абсолютно, тому що в середньому, наприклад, якщо ми беремо в Європі, це 23%. Це в середньому. Деякі є парламенти, в яких і 40%. Питання не в ту, розумієте, ми можемо говорити як про кількість, так і про якість тих жінок, які заходять в політику. І не тільки, і в виконавчу владу однозначно. Тому що на середній ланці у виконавчій владі у нас жінки. Якщо це відноситься до вищого керівництва, тут, на жаль, дуже. Скільки у нас губернаторів? Аж одна, так? Аж одна жінка. Щодо нашого парламенту, так, це 12%. Так, у нас є перший віце-спікер і віце-спікер. Але давайте розглянемо кількість комітетів в українському парламенті і скільки в цих комітетах жінок. Наприклад, там ситуація гірша, так? Абсолютно. Чому і була ініціатива внесення змін до регламенту, які, зокрема, підготувала я і мої коліжанки співголови. Яка статистика по комітетах? А по комітетах давайте подивимося таким чином. Ви знаєте, що в комітетах, наприклад, держбюджету, фінанси банківської справи і правоохоронної діяльності взагалі немає жінок. Тобто навіть в комітеті про освіту теж не було до певного часу жінки. Як Лілія Михайлівна Гриневич стала міністром, не було жодної жінки. Абсолютно. Вже потім долучилася Ірина Констанкевич. Долучилась Констанкевич, але це буквально декілька місяців. Як не дивно. Як не дивно. У нас жінки займаються, скажімо, більше соціальною роботою, а те, де йде розподіл грошей, там, на жаль, жінок немає. Так само сформовані бувають і парламентські групи. Тобто в нас їде делегація абсолютно чоловіча, немає представництва жінок. От ці зміни до регламенту і говорять про те, що обов'язково мають бути при формуванні комітетів, тому що це квоти політичних партій, мають бути представництво однакових як чоловіків, так і жінок. Чи визначають законопроекти якісь пропорції і за яким порядком, за яким критерієм це визначатиметься? Абсолютно це не визначає. Говориться про те, що має бути паритетна рівність. А це буде спонукати і політичні партії опосередковано про те, щоб вони формували свої списки таким чином, щоб в них було представництво і чоловік, і жінок. І якщо вам нагадати, що закон про фінансування політичних партій держави, там теж є квота, про яку говориться, що додаткове фінансування партії, яка витримує гендерну квоту. От цікаво, що в одному з цих законопроєктів є заборона на вживання дискримінаційних і сексистських висловів. Вживання ким іде і чи є чіткі ознаки того, що є сексизмом чи дискримінаційним висловом? Ну, звичайно, це є абсолютно пряме визначення сексистського як до вислову як до чоловіка, так і до жінки. І навпаки, до жінки, так і до чоловіка. Я думаю, що в залі можна почути все, що завгодно в нас. І не тільки в залі. Ми можемо, деякі наші колеги дозволяють собі у своїх виступах прирівнювати, я знаю,
я не хочу називати тут політиків і ті ситуації, але ви знаєте, коли говорились, коли прирівнювали ті чи інші речі до людей з обмеженою можливостями, так, і це теж є, скажімо, порушення їх прав. Це є дискримінаційне, якби дискримінаційні вислови. На жаль, якби питання про етичний кодекс депутата, він трохи, скажімо, ми довго обговорюємо, але дуже повільно їдемо. Ну, може, спонукаємо через зміни до регламенту це зробити. Наскільки ці запропоновані зміни, вони є дискусійними та суперечливими? Чи очікуєте ви, що через парламент вони без проблем зможуть пройти? Ну, взагалі, питання рівних прав і можливостей, воно достатньо сенситивне. І кожен розуміє це по-своєму. Але для того, щоб зробити дискусію, щоб почати про це говорити, я думаю, що такі законопроекти теж важливі. Чи знайдуть вони 100% підтримки? Ну, будемо думати, будемо обговорювати. На те, скажімо, є комітет. Я думаю, що в комітеті абсолютна підтримка з цього у мене буде, а в залі, ну, будемо говорити будемо про це. Сподіватися. Да, будемо сподіватися на краще. Повертаючись до першого жіночого конгресу, знаємо, що 2 дні буде так вестися робота. Дуже багато тем для обговорення, 7 великих панельних дискусій. Як обирали теми? Ну, теми ми обирали дуже просто, тому що міжфракційне об'єднання займається не всім і не зразу, тому що ми розуміємо про те, що не можна, скажімо, охопити все зразу. У нас є декілька напрямків, які ми цілеспрямовано займаємося. Між співголовами теж поділені теми. Наприклад, пані Олена Кондратюк, вона займається політичною участю жінок. Скажімо, це і тема. Вона готує законопроекти, вона працює з експертами. Марія Іона працює в сфері міжнародного співробітництва і європейських вимог, які ми маємо, і тих конвенцій, які ми вже ратифікували. Моя тема – це освіта і просвіта. Окрім цього, я вам хочу сказати, що попри міжфракційне об'єднання 60 депутатів і депутаток, які працюють саме в міжфракційному об'єднанні, тому що це тяжка праця, і вона не оплачується, це за покликом серця і душі, тому що в кожного є своя робота безпосередньо ще в комітеті, як народного депутата, у мажоритарщика ще й на окрузі. Працює при МФО Велика громадська рада. Що таке громадська рада? Це понад 200 громадських організацій з усієї України, які працюють по тим чи інших напрямках, вони працюють, ну, з нами безпосередньо, з кожним співголовою. У мене, наприклад, це більше 60 представників гендерних студій вищих навчальних закладів, які викладають питання гендерної рівності, експерти і так далі. І тому ці напрямки, вони розробляються, ми готуємо законопроекти, ми працюємо, шукаємо досвід і експертів і так далі, тому ці напрямки є основними. Політична участь, економічна участь жінок, жінки, мир, безпека, тому що це актуально, на жаль, для нас сьогодні надзвичайно, домашнє насильство і освіта. І основний це підсумок, це менторство. Наша мета нашого конгресу – це створення, скажімо так, великого жіночого руху на підтримки жінок. Тобто жінка має допомогти жінці бути соціальною активністю. І це тут дуже важливий приклад успішних, так, жінок? Абсолютно, які... абсолютно. І кожна жінка, яка має бути, яка є вже успішною, вона може створити біля себе пул жінок і допомогти своїм і прикладом, і своєю допомогою створити ще скажімо, більшу кількість цих жінок, які мають, ну, скажімо, такий в Америці це є сестринський рух. Підтримка одне одної. Пані Світлано, тема, по якій ви доповідатимете, про яку ви вже згадали. Скажіть, засоби масової інформації в Україні, яка їх роль саме у гендерному питанні? Чи дотримуються тут, ну, ті норми, які прийняті у розвиненому світі? Ну, на жаль. Я вам хочу сказати, що засоби масової інформації, їх не тільки роль важлива в плані гендерної освіти і просвіти, а в принципі вони формують думку взагалі з усіх питань, які
чим живе суспільство. Певна освітня функція. Да, певна освітня функція і просвітницька функція. Я хочу навести приклад, що за весь період роботи в парламенті мене жодного разу не запитали, а що ви там, Славна Михайлівна, працюєте, що ви там щось робите для рівних прав і можливостей, який ви там законопроект про біткоїни написали, чи ще щось. Чи але ви це ж конкретна ваша діяльність. Це конкретно моя діяльність, тим паче я користуюсь Фейсбуком, це абсолютно відкрито, там я пишу новини, а кожного разу щось чіпляють, там, чи я не ту сумку, чи я не той одяг одягла. І з цього формується, скажімо, певне уявлення про мене як жінку. Да? Не те, що я експерт, що я професійно пишу законопроекти, що я витрачаю свій час, спілкуюся з дівчатами і хлопцями в університетах, а просто так от щось тут пробігала мимо, щось тут якусь сумку одягла. Тому це принижує роль жінки як такої. Жінка може бути успішною кругом, але вона має бути відповідальною. Хтось для себе прийняв рішення, що вона буде мамою, так? І це її вибір. Але кожна мама має бути відповідальною про те, що коли ти народила дитину, ти мусиш створити для неї майбутнє. І ти мусиш бути соціально активною в своєму житті, тому що ти своїми руками змінюєш цей світ для своєї дитини. Представники засобів масової інформації, які виконують цю роль, вони запрошені на цю дискусію? Абсолютно. Чи будуть вони представлені? Да, дуже багато. Я маю надію, що вони будуть показувати все, що ми будемо говорити, будемо з ними дискутувати. Ну, ви бачите, навіть в моїй панелі буде модерувати пані Фроляк, яка багато років працює. Головна редакторка. Да, головна редакторка, так. Пані Герасимюк, яка дуже багато років пропрацювала на телебаченні, зараз працює в національній раді питань радіо і телебачення, письменниця Денисенко. Ну, тобто, великий простір. Дуже цікаво про те, що, я не знаю, чи вам говорили, що на нашому конгресі буде дитяча кімната, тому що у нас понад 20 жінок приїдуть із своїми дітками. І це теж цікаво, тому що це вперше в Україні, коли жінка може виконувати, ну, приїде на конгрес, може приїхати з дитиною, і це теж певно такий європейський підхід. Абсолютно. Ви знаєте, коли я розповідаю у зарубіжних парламентах про те, що у парламенті України є дитяча кімната і можна привезти дитину, це просто для них, ну, фантастика, тому що, ну, дуже, хоча в європейських парламентах є така практика, але для те, що Україна це зробила, для них це просто дивина. Ну і нам приємно чути, що ми, принаймні в чомусь, ми попереду. Так. Скажіть, а стосовно освіти, от ви зачіпали трохи це питання, яким чином має підніматися це питання, аби наші молоді громадяни, вони усвідомлювали оці питання гендеру, рівності, як ви це бачите? Це дуже складне питання, дуже філософське і дуже довге, тому що формування дитячої свідомості, воно має проходити не тільки так, як це виховується в сім'ї, да? А так, як і школа нам показує про це. І це приходить з самого дитячого садка. На сьогоднішній день, на жаль, ці гендерні стереотипи в нашій освіті, вони надзвичайно важкі і надзвичайно, скажімо, за багато років сформувалися, починаючи з дитячого садка, з дошкільної освіти, потім шкільної і так само до вищої. Наприклад, якщо ми зараз, звичайно, Міністерство освіти робить, вони переглядають підручники на те, щоб там не було ніяких цих гендерних перекособочень, дошкільні програми, але, надзвичайно, це йде все повільно і, скажімо, все це за рахунок якихось громадських організацій, якихось донорів. На сьогоднішній день, на жаль, окрім те, що ми прийняли цю компетентність в освіті, немає такого стратегічного бачення виконавчій владі, що нам потрібно зробити. Звичайно, що ці стереотипи, які закладалися на протязі 100 років, вони не можуть бути ліквідовані за декілька років. Але ми мусимо бачити, зараз в Кабінеті міністрів розроблена міністерством стратегія, на жаль, вона вже 3 роки ходить по кабінетах, ми її не можемо затвердити, саме гендерної освіти. Що ми маємо на протязі там 5 років зробити? Змінити програми, змінити програми для навчання самих вчителів,
і перенавчання. Це надзвичайно важливо, тому що, як на жаль, якби освіта у нас абсолютно жіноча професія, кстати, як і журналістика, це жіноча професія, але стереотипи там є, і вони надзвичайно якби міцні, їх дуже важко зрушити. Тобто це дуже велика дорога і довга, але ми мусимо по ній пройти. От я по собі відчуваю, що такі стереотипи, вони, звісно, закладаються зі шкільних років. На початку розмови ви мене виправили стосовно народна депутатка. Так. І всі ми звикли, що посада, вона не має статевої ознаки, вона завжди чоловічого роду. Скажіть, чому це важливо? Ну, по-перше, це уособлює відношення, по-перше, фемінітиви, вони можуть існувати тільки в живій мові. Наприклад, російська мова, вона мертва, і фемінітиви там не можна створити. Українська мова, вона розвивається постійно на сьогоднішній день. І відзначення професії жіночого роду забирає той стереотип, що жінка не може виконувати чоловічу професію. Я не знаю, знаєте чи ви, що в Україні заборонено 458 професій для жінок. Абсолютно. На рівні закону. На рівні підзаконного акту, да, 458 професій. Тобто, і навіть є такі цілі напрямки, де жінка взагалі не може. Наприклад, в водному транспорті, літати не може жінка і так далі. І тому, коли говориться, вводиться фемінітив жіночого роду, це дає можливість говорити про те, що так, жінка має право на вибір цієї професії. В тому числі. Це теж один із форм подолання стереотипу. І будемо сподіватися, що українці зможуть його подолати надзвичайно швидко. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Дякую. Світлана Войцеховська, народна депутатка України, співголова міжфракційного об'єднання «Рівні можливості», була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.